Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка ЕТРу Наталя Квашенко. І далі звучить програма «Радіо День». За календарем 22 жовтня, і це 972-га доба повномасштабної війни Росії проти України. Країна бореться з окупантами, але в той же час працює над відновленням, пошуком нових шляхів свого розвитку. Звісно ж, велика увага приділяється розвитку економіки, наповнення бюджетів. А на Миколаївщині з 16 жовтня запрацювала платформа «Діалог влади з бізнесом». Тож далі у програмі «Радіо День» сьогодні дізнаємося, за яким алгоритмом працюватиме платформа, за допомогою яких опцій відбуватиметься співпраця та якими є найголовніші питання у співпраці влади та бізнесу. Регіональна платформа «Діалог влади та бізнесу» створена за дорученням президента України Володимира Зеленського для оперативного розв'язання проблемних питань підприємців у кожній області та територіальній громаді на базі Конгресу місцевих та регіональних влад. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, підкреслив, що головне завдання даної платформи – це комунікація бізнесу із представниками місцевої влади. Звісно ж, виходячи з особливостей пріоритетних галузей, перетаманих тому чи іншому регіону, кожен з них має свої завдання. Щодо Миколаївщини, то Віталій Кім в коментарі телемарафону «Єдині новини» сказав наступне. Пропоную пряму мову Віталія Кіма. Зараз на Миколаївщині це відбувалося в більш-менш такому ручному режимі, тобто у бізнесу є мій телефон, і ми вирішували питання як бізнес-няня, скажімо так. Ця платформа дозволить систематизувати ці відносини, і щоб центральна влада чула проблеми бізнесу на місцях. Мета, щоб кожен бізнес міг довіряти більше владі, щоб він мог достукатися до центральних органів влади і вирішити свої питання, які турбують. Воно буде ранжуватися, і найбільш болючі питання, не прям зовсім точкові, персональні, так, проблеми, щоб хтось когось там забор не там поставив, а саме системні питання буде вирішуватися на рівні президента. В чому основна проблема, що треба вирішити? На зараз в нас є дві полярні задачі. Треба, щоб мобілізація була виконана, і треба, щоб бізнес працював і не знекровлювати економіку України. Тому для того, щоб розібратися, як це працює, і щоб це був справедливий розподіл, а не тільки ті, хто там в міністерствах розуміє, як це оформлювати. Для цього створюється ця платформа, для того, щоб був прямий діалог влади бізнесу, для того, щоб в регіональної влади, тобі ж там, на прикладі мене, була відповідальність перед бізнесом, а президент бачив всю картинку, яка є насправді. Бо неодноразово було, що доповідають, що там все добре, таке інше, а президент зустрічається з бізнесом, наприклад, в Дніпрі, і він каже, це зовсім не так, мені бізнес інше каже, що ви мені доповідаєте, створити такі площадки, де бізнес зможе офіційно надавати всі свої прохання, вимоги, і щоб я це міг розглянути. Директор департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Корольов зазначив, що у межах цієї платформи щотижня будуть відбуватися відкриті зустрічі підприємців із представниками місцевої влади. А за яким алгоритмом працюватиме платформа, за допомогою яких опцій відбуватиметься співпраця, маємо можливість дізнатися у пана Олександра. Він уже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Олександре, тож слухаємо. Мета одна – бути ближчим до бізнесу, чути бізнес, допомагати, якщо є певні нюанси. Якими важелями це буде робитись? По-перше, це 100% буде зустрічі з бізнесом. Минулого тижня вже була одна зустріч Віталія Олександровича з представниками малого та середнього бізнесу. Це буде в форматі дві зустрічі у місяць. Наступна зустріч буде приблизно, я думаю, що це буде 29-30 жовтня. Тема буде національний кешбек. Ми розмістимо анонс у всіх наших фейсбуках, телеграмах і офіційних сайтах і спілкуватися.
В якій формі це відбувається? Офлайн, онлайн? Це буде і офлайн, і онлайн. Це буде і великі зустрічі, там, наприклад, раз в 3 місяці будемо робити якісь форуми. А хто буде учасниками? Якщо це влада, то від влади має бути представник, якийсь департамент. І хто буде представляти бізнесові блоки? Ну, наприклад, ця зустріч, яка буде онлайн, ми запрошуємо будь-якого учасника. Тобто, якщо ви представники бізнесу, ви можете зареєструватись, ми скинемо силочку на реєстрування, реєструйтесь і приймайте участь. Тобто, з боку бізнесу будь-хто може приймати участь. З боку влади це 100% буде департамент економічного розвитку, профільний заступник, і в залежності від тем, які будуть обговорюватись, це може бути представники там налогової інспекції, там статистики, там ТЦК і так далі. Тобто, в залежності від проблем, які будуть обговорюватись, будемо запрошувати по напрямкам керівників структурних підрозділів. А ви кажете реєструватися, тобто є окрема сторінка, куди можна зайти і зареєструватися попередньо, чи як? Вона буде висвітлюватись на наших офіційних сайтах. Пане Олександре, ви проговорили, що одна із зустрічей уже відбулася. Якою її була тема? Хто робить запити на неї? Ну, дивіться, перша у нас тема буде 10 національний кешбек, це 10%, яка людина може витратити на сплату комуналки, там медицини і так далі. Але ми зіткнулися з тим, що небагато людей до кінця в курсі, як це працює, з двох боків, як з боку, ну, тобто громадян, да, які можуть це отримати, так і з боку бізнесу, який має там певні правила зареєструвати свої товари. Ну, так як це тільки начало цієї програми, ми вирішили зібрати бізнес на цю тему, послухати, проінформувати, дати відповіді, може, на ті питання, які є. Ну, якщо там є там гарні якісь ідеї, може щось там переробити, чи там якісь внести зміни в цю програму, ми завжди раді. Тому перша тема буде така. Але ми коли будемо реєструватись, там є, тобто питання, яке вас цікавить, ви можете його написати, ми будемо збирати ці питання, і в залежності вже від питань, які будуть нас збиратись, будемо розділяти їх на групи і робити тему наступних наших зустрічей. Пане Олександре, якщо аналізувати так масштабно, так, влада і бізнес, наразі і пан Віталій Кім, він також проговорив, що для бізнесу є зараз дуже такі два великі полярні, але розділи теми. Це мобілізація, тому що тут ми не обговорюємо питання, країна живе у час війни, але і знекровлювати бізнес не можемо. То як оце має бути поєднаним? Дійсно, це два напрямки, які не дуже як живуть один з одним, але є правила, у нас зараз війна, тому всі розуміють, що є мобілізація і без неї ніяк. І дійсно є бізнес, якщо б не він, да, то не було б економіки нашої країни, нашої області, це податки наші, і саме тому живе країна, тому бізнес, він необхідний. Тому ми завжди раді вислухати бізнес. І я ще раз кажу, якщо буде здраві ідеї, як внести зміни до постанови, наприклад, чи 76-ї, яка є, яка регламентує бронювання, так і там 45-ї. Якщо саме наша область може потребує деяких змін, ми готові стати ініціаторами, може, яких змін, для того, щоб внести зміни до цієї постанови, щоб бізнесу було трохи проще працювати. А тепер конкретно про бізнес. Які акценти на відродження бізнесу, якщо говоримо про Миколаївщину? Ну, це 100% аграрний край, і аграрії і самі розвиваються завжди. Є підтримка держави, обласна підтримка, є державні програми для підтримки аграріїв. Ви бачите, що зараз там великими темпами йде розмінування, тому що всі розуміють, що якщо не буде розмінування, то аграрії не зможуть працювати. На жаль, так як зараз Кінбурська коса заблокована, там певна доля, що стосується портів, тому що відсотків, майже 40% бізнесу було пов'язано з портами, тому цей напрям зараз якби не дуже розвинутий, да, ми всі розуміємо. Треба шукати альтернативи, так, якісь? Тому, так, всі шукають альтернативу, ми там розуміємо, що Миколаїв може бути там якимось южним хабом
області, тому що він, ну, це перетин шляхів, то там цей напрямок можна розвивати, ну, і ось якось так. Як на мене, останнім часом часто бізнесмени акцентують увагу на переробній промисловості, не лише так, на вирощуванні і збуті. Це, ну, зараз теж дуже багато і грантів державних, ну, не тільки державних. Обласна програма підтримки малого та середнього бізнесу. З держави є гранти на переробку. Тобто для чого це робиться? Для того, щоб ми підвищили додану вартість до товару. Не просто, щоб ми там продавали, да, там, чи пшеницю, чи щось інше, а щоб ми переробляли. Держава зараз робить великий акцент усіма важелями, спонукає бізнес розвивати саме переробну промисловість. Ну і одночасно підтримувати продовольчу безпеку. Ми це розуміємо, тому саме на місцях ми хочемо чути, розмовляти і робити певні кроки разом з бізнесом. Тож, якщо не ми почули, на зустрічах у рамках роботи платформи кожен підприємець отримає можливість донести свої пропозиції щодо покращення економічного клімату в регіоні і проблемні питання, які негативно впливають на розвиток бізнесу. Відтак, за результатами онлайн чи офлайн зустрічей будуть ухвалені конструктивні рішення щодо порушених під час діалогу питань, зазначає директор Департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Корольов. А Валерій Вєтров, голова Миколаївської регіональної платформи реформ, виокреслює декілька факторів, які допоможуть конструктивно та ефективно вирішувати певні проблеми під час діалогів представників влади та бізнесу. Пропонуємо послухати пряму мову пана Валерія. Я даю пораду не як бізнесмен, а як представник в минулому регуляторної служби, яка багато років займалися питаннями регулювання бізнесу. По-перше, що стосується зустрічей керівників міст, керівників регіонів і президентів, ця практика з бізнесом існувала багато років. Це позитивно, але ефективність таких зустрічей залежить від декількох факторів. Перший фактор – це коли зустрічі проводяться системно. Тобто бізнес зустрічається з представниками влади і наголошує про свої проблеми, а вже на послідуючих зустрічах визначається вирішення тих питань, які порушив бізнес. Другий фактор, коли присутні на таких зустрічах представники наглядових органів, органів, які регулюють бізнес. Ну, скажімо так, у підприємців мало питань для мера чи губернатора, але у них питання виникають з тими органами, які дають дозволи, погодження, ті, які контролюють їх. Тому важливо, коли такі зустрічі проходять за участі цих представників, тому що питання або якісь проблеми виникають саме з тими органами. Слідуючий фактор – це коли аудиторія бізнесмена, вона не вибіркова. Не ті підприємці, які хтось там запросив, іноді такі були приклади, приглашали тих підприємців, які не казали про якісь острі питання, тому необхідно, щоб запрошувалось широкий загал підприємців. У нас регіон, і у нас є бізнес, який в районах та містах, у яких достатньо проблем, які потребують регулювання. І от онлайн дозволяє системно проводити такі зустрічі. І ще один фактор – це фактор, наскільки бізнес спроможний проводити конструктивно такі зустрічі, а не просто казати про якийсь ларьок, а коли до таких зустрічей бізнес готовий закумулювати проблеми, вийти на таку зустріч і пропонувати якісь конкретні кроки до вирішення їх проблем. Найбільш ефективні зустрічі за наш досвід проводились галузеві. Коли підприємці з різних галузей, хтось займається торгівлею, хтось перевозками, хтось там медичною практикою, то їм не цікаво зустрічатися спільно, тому що у них різна проблематика. І от досвід, це, до речі, не тільки Україна, а й міжнародний досвід, він визначив такі галузеві зустрічі. І якщо ви любе питання візьмете, то ви побачите, що деякі питання, вони касаються місцевого рівня, якісь регіонального. Тобто, коли проходить така зустріч, місце з представниками органів влади визначають ці проблеми,
І подальшому, якщо це потрібно там приймати якісь рішення або виходити з якими-то ініціативами національною, це от конструктив такої праці. То от ефективність буде залежати от у цих факторів, про які я вам наголосив. Тож, за словами Віталія Кіма, нова платформа «Діалог влади з бізнесом» допоможе систематизувати процес співпраці та зробити його більш зручним та ефективним. І в цьому велику допомогу надаватиме і Агенція регіонального розвитку Миколаївської області. В чому саме, нам розповів виконувач обов'язків директора агенції Євген Бабков. Слухаємо. Хочу сказати, що агенція дійсно потрібна на цій платформі, бо ми безпосередньо також працюємо з бізнесом, як я вже наголошую, це співпрацюємо не тільки з бізнесом, ми співпрацюємо з організаціями, які готові підтримувати бізнес. Це дуже буде актуально і важливо. Півроку почали як співпрацювати, тому ми вже багато грантів виграли. Ми вже допомога бізнесу. Це не державні гранти. Наша зацікавленість більше залучити кошти іноземних саме, а не українського бюджету. Бо дуже часто буває таке, що люди не розуміють, що це, як це робити. Тобто недовіра, зневіра, розчарування є. Є різні, скажімо так, підходи у бізнесу, звісно. До нас, наприклад, прийшли, кажуть, ми хочемо ангар побудувати. Ми такі, круто, це додана вартість. Ми собі там в голові, як ми працюємо вже, намалювали рожеві картинки, окуляри, а по факту цей бізнес, просто він хоче ангар і здавати його в оренду. Це не про розвиток, це не про створення нових робочих місць. Ми, як агенція, яка соціально-економічний, підкреслює розвиток, тобто економічний, це означає розвиток бізнесу і підприємництва, і всього іншого. Можливо, ми будемо залучені, як я це вже бачив для себе, це більше як все ж таки зовнішній експерт. Коли бізнес буде звертатися, коли буде до там обласної адміністрації, до обласної ради, якісь ідеї, так? То щоб вони до нас його перенаправляли, і ми з ними вже наші проектні менеджери, тобто отримання якихось грантів, розвиток бізнесу, це дуже складна система, яку людина вважає, що це ок. А ми йому кажемо, ні, це не ок, тобі так не дадуть гранти, так бізнес не працює, повинно бути стратегічне планування. Я вважаю, що ця платформа – це круто. У нас, вибачте, в громаді, в жодній громаді немає нормального інвестиційного паспорту. Це, до речі, тим, чим ми зараз займаємось. У нас це, можливо, працювало по-іншому, але якщо ми націлені на євроінтеграцію, то воно повинно не так працювати. Це повинен бізнес заходити на сайт, наприклад, громади і бачити, тут є земельна ділянка, тут я можу побудувати завод. І це не тільки, до речі, іноземці, це і місцеві. Це крута ідея, але її потрібно ще круто реалізувати. Нова платформа сприятиме справедливому розподілу відповідальності між регіональною владою та підприємцями у час забезпечення мобілізації та збереження роботи і розвитку бізнесу на Миколаївщині. А ми сподіваємося, що дана платформа стане ефективним майданчиком для комунікацій, де влада чутиме місцевих підприємців. У такий спосіб буде можливість напряму озвучувати проблемні питання та отримувати на них відповіді. І на цьому сьогодні ми завершимо програму «Радіо День». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.